Мама? А ось і він. Мамо, я нічого не досяг за кордоном. Ні слави, ні грошей, ні жінки, ні кар'єри, ні розваг. Ні з ким не познайомився, ні з ким не одружився. Нічого не купив, нічого не привіз. У валізі брудна білизна, мило, губка, бритва, крапка. Я тобі все розповів, а тепер залиш мене, будь ласка, в спокої. Я розумію. Він приготував для мами сюрприз. Ні. Маленький подаруночок для мами. Ні. Сюрприз? Ні. Подаруночок? Ні. Сюрприз? Ні, чорт забирай!